близько півсотні людей прийшли подивитись короткий метр. Перший раз давно я збиралась, і мені цікаво подивитись в оригіналі кіно і також подискутувати. Меня пригласила подруга, плюс мне было интересно посмотреть короткометражки британские, услышать английский язык, пообсуждать это всегда интересно. Я регулярно посещаю научную библиотеку, и там нас, наши волонтеры пригласили сюда посмотреть фильм. Вероятно, он на английском языке, мы учим английский язык. Представлених стрічок немає у вільному доступі. Теми стрічок про свободу, любов, війну та біженців. Мета цього заходу – це популяризація британського кіно взагалі в Україні, а так само в Сумах. Ми планували поговорити про взагалі британське кіно, про саму ідею британського кіно і взагалі про те, які є короткометражні фільми, чи актуальні вони в Україні, і взагалі про тематику, поговорити тематику, бо кожен короткометражний фільм він піднімає певну таку соціальну тематику. Після перегляду – дискусія, спроба провести паралелі побаченого на екрані з подіями в Україні.